Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. До Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми відбулася інформаційна акція. Кінострічку «Жінка в полоні» продемонстрували миколаївцям. Картина Мікеланджело на вулиці міста. Стріт-арт-проект стартував у Миколаєві. До Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми на залізничному вокзалі провели інформаційну акцію. 15-річна Катерина Демченко прийшла на вокзал, аби зустріти подругу з потяга. Розповідає, з людьми, які ставали жертвами торгівлі, незнайома, але цією темою цікавиться, тому взяла участь у акції. Так, це дуже доцільно розповсюджувати, погодувати такі посвітницькі заходи щодо запобігання торгівлею людьми, щоб також показувати різні фільми. Організатори акції – Департамент соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації і Головне територіальне управління юстиції. Разом з волонтерами зустрічають на вокзалі людей, які прибувають потягами та пропонують свої послуги. Начальник Головного територіального управління юстиції Миколаївської області Роман Возняк говорить, чим людина поінформованіша, тим менша вірогідність того, що вона стане жертвою. Інформована людина – це захищена людина. Людина, яка знає свої права і свої обов'язки, як правильно перетинати кордон, як правильно захищати свої трудові права не тільки на теренах нашої держави, а й на теренах інших країн. Куди звернутися за допомогою, в разі чого, ця людина захищена. Ми сьогодні констатуємо зменшення рівня експлуатації людини, саме наших громадян. Чому? Тому що десь 15 років тому не було програми загальнонаціональної інформованості. І сьогодні люди, які молодь особливо, да, яка виїжджає за кордонної роботи, вона інформована, і вони вже 10 разів подумають, чи слід їхати з метою працевлаштування за туристичною путівкою, наприклад, або в інший спосіб, якийсь неправомірний перетинання кордону для начебто працевлаштування і очікування мани небесної. Якщо людина не користується інститутом захисту своїх прав, то я вважаю, що вона також має нести провину за те, що її права порушуються. Людина повинна знати свої права, вона повинна захищати свої права, і людина повинна передусім бути оберігом своєї долі, а не чекати, що за нею якийсь дядько за кордоном щось зробить. Долучилися до проведення і правоохоронці. Розповідають, що треба робити, якщо ваша близька людина опинилася у рабстві, а також про передбачене законом покарання для винуватців. Якщо родичі або близькі люди вважають, що їхня близька людина або родич опинився у рабстві або поїхав на заробітки та пропав, який алгоритм дії взагалі є? Це, перш за все, потрібно звернутися до відділку поліції, до національної поліції, заявою про те, що зникла людина, не може зв'язатися, а якщо тим паче людина поїхала за кордон, то потрібно написати заяву, вже звернутися до безплатної правової допомоги. В кожній країні є консульство, є посольство, так, з яким можемо зв'язатися та побачити, чи працювала людина офіційно, чи не працювала, де вона перебувала, в якому місці, по якій адресі проживала. Покарання за торгівлю людьми передбачено Кримінальним кодексом України, а саме стаття 149, карається позбавленням волі від 3 до 8 років. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. До Дня протидії торгівлі людьми в одному з кінотеатрів міста влаштували показ документальної кінострічки «Жінка в полоні». Вона 12 годин працює на фабриці, в інший час служить одній родині. Годує тварин, займається хатніми справами. Це історія про 52-річну угорку Маріш. В неї відібрали документи, та без дозволу вона не виходить з дому. Маріш, іде. Помікала та зінгер, ті вам вашого, ми гульно пей. На ево кишітве. На мінденек ту ороку, на драгі, інгер. Лук мія. Са ціпює, аз не гмара, піде за вам. Але я пієтам на кінту, ми горчинало.
Це історія про реальну людину, тому що з кожним роком ми розуміємо, що треба змінювати форму подачі інформації, в тому числі інформаційна кампанія. Тому що просто розповідати людям про те, що відбувається, це не завжди сприймається. Коли ми бачимо фактично документальний фільм, але в художньому оформленні, коли люди можуть побачити реальну історію, яку дійсно вони можуть прожити, пронести через себе, це, звичайно, дасть можливість достучатися до людей. Місця в кінозалі заповнюються. На показ прийшли близько 140 людей. Серед них 16-річний Юрій Горецький. Тема для нього нова. Рабство – це погано, тому що можуть забрати у людей паспорт, потім насилля може бути. Багато чого може бути. Торгівля людей – це проблема для України. Зацікавилася фільмом 25-річна Світлана Одінцова. Говорення таких важливих тем, воно дуже важливо. Тим паче, якщо є такий художній прояв, як фільм, який висвітлює дану проблему, він обов'язковий для показу. І дійсно, через те, що це важлива проблема, і співпало так, що зараз ми визначаємо такий день, так, то дійсно вирішили прийняти участь навіть на даному заході. А що там взагалі вирягуєш? На сайті? Так. А де що? У нас є. В минулому році в нас отримали статус осіб, які постраждали від торгівлі людьми, 15 осіб. В цьому році станом на 29 липня 10 осіб. Але я хочу сказати, що це тільки ті особи, які фактично звернулися, або яких ми виявили, і які погодилися встановити собі такий статус. Тому що таких людей, звичайно, набагато більше, але ми працюємо з ними для того, щоб вони змогли собі встановити цей статус. Показ тривав 90 хвилин. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Я Миколаїв. Класичні картини у стилі поп-арт на вулицях міста. На перехресті 6-ї Слобідської та проспекту Центрального миколаївські художники «Соус Гдєто» розпочали створення своєї першої роботи. Надіваємо маску ось так. Беремо кість, яка у нас дуже багато кістей. От. Беремо потрібну кість і йдемо рисувати. Вообще можно встать на стульчик, но иногда, чтобы было удобнее, можно так. Вот, мы берем кисточку, обмакиваем по чуть-чуть. Она получилась у меня очень густая. Вот. И делаем вот такие вот носки. Лоліта Ярошенко – одна із 12 учасників команди художників «Соус Гдєто». Своєю інтерпретацією картини Мікеланджело «Сотворіння Адама» вони розпочинають мистецький проєкт миколаївського стріт-арту. У нас буде красний, синій. У нас буде червоний, синій, зелений, жовтий, фіолетовий. Дуже багато кольорів. Наприклад, на картину «Створіння Адама» у нас близько 5-6 кольорів. А на наступній картині «Ван Гог» у нас там будуть і відтінки синього, і світло-блакитний, і блакитний, темно-блакитний, і синій. Тобто буде цікаво. Усього художники запланували створити 5 картин. Малюють за мотивами класичних полотен у стилі поп-арту. Спочатку для кожної картини створили ескіз, згодом обрали відповідну стіну. Багато варіантів. Не везде, на всіх стінках. Було багато варіантів, але не всюди, не на всіх стінках можна домовитись нормально. Тобто не всі власники будинків хотіли, щоб ми малювали на їхніх стінах щось. Тут просто трапився дуже гарний хазяїн. Він дозволив нам намалювати все. І дуже багатолюдне місце живе. Тому саме тут. Поки художники працюють, сам власник будівлі перебуває у відпустці. Подивитись на роботу зупиняються перехожі. Варто підтримувати. У нас багато достойних місць, які варто розмалювати, які зараз у дуже непривабливому стані. Я часто відвідую Київ. У Києві дуже багато муралів, і вони дуже гарно виглядають і досить таки збагачують місто. Робота над муралом ще триває. Художники планують завершити малюнок після 20:00. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко виграла свій стартовий матч на турнірі жіночої тенісної асоціації серії «Інтернейшнл» із призовим фондом 250 тисяч доларів, який триває у столиці Сполучених Штатів Америки – Вашингтоні.
Друга ракетка України і 36-й номер рейтингу WTA Леся Цуренко, посіяна на турнірі під п'ятим номером, у першому раунді обіграла 25-річну Ван Яфань з Китаю, що посідає 52-гу сходинку світової класифікації. Гра завершилася у двох сетах з рахунком 6-3-6-2. Для перемоги українці знадобилося 72 хвилини ігрового часу. У кожному сеті Леся Цуренко програвала по одному гейму на своїй подачі і робила три брейки на подачі суперниці. На рахунку 30-річної українки 5 ейсів і 3 подвійні помилки. Це була 10-та перемога в сезоні на харді для Лесі Цуренко. Нагадаємо, у другому колі українка зіграє з переможницею матчу між Заріною Дієс з Казахстану і 15-річною американкою Корі Гауф, яка пройшла у Вашингтоні кваліфікаційний відбір. Володимир Степанов, новини UA Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вечора!